Пан Сергій з Красилівського району на ботулізм захворів на початку літа 2016-го. Спочатку його намагались лікувати у районному медзакладі, проте там не було спеціальної сироватки, тож чоловіка направили до обласного центру. До слова, пан Сергій і є тим пацієнтом, який минулоріч отримав останню на Хмельниччині дозу медпрепарату від ботулізму. Якщо вчасно не ввести сироватку, людина може загинути від ураження нервової системи. За 5 місяців 2017-го на Хмельниччині зареєстровано 5 випадків захворювання на цю недугу. Обійшлось без жертв. Віньковецький район, Волочиський район, Городоцький район, Красилівський район та Старокостянтинівський район було зареєстровано і проліковано хворі з ботулізмом. 5 випадків за останні 5 місяців 2017 року. У 2 випадках в Волочиському та Красилівському районі було введено хворим протиботулінічну сироватку. За словами медиків, скрута із сироватками настала 2 роки тому. До того часу рятівна речовина постійно надходила до лікарні у необхідній кількості. Нині ж в Україні сироватка не зареєстрована, але Міністерство охорони здоров'я дозволило ввозити її за кордону. МОЗ України надало нам дозвіл, рекомендований такий лист, надало дозвіл на ввезення антитоксинів чи вакцин, чи сивороток за процедурою ввезення незареєстрованих лікарських засобів і підписало наказ МОЗ України, яким дозволяється введення і ввезення лікарських засобів, в тому числі і вакцин, придбаних за власні кошти. Тож тепер хворі на ботулізм змушені самотужки шукати рятівний препарат. І якщо знайдуть, обов'язково підписують документ, що повідомлені про усі наслідки після його введення. Якщо пацієнт в стані середньої важкості чи легкий перебіг, ми обов'язково беремо інформовану згоду пацієнта про те, що вони мають право закупити вакцину за власні кошти і про можливість їх побічної дії, а також, що це є необхідно, є необхідність першочергова для того, щоб зберегти життя людини. Ціна порятунку життя – від 300 гривень за ампулу. Витрачені кошти не відшкодовуються. Знайти сироватку можна у сусідній Польщі та Росії або ж замовити через інтернет. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.